чола. Випишіть музику, будь ласка. Друзі, дуже дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли і що сьогодні були з нами. Сьогодні міністр Аваков дуже добре почув, що від нього вимагає народ. А народ вимагає, щоб він пішов і щоб відбулися справжні зміни в нашій країні. Сьогодні я вдячна вам, що ми були єдині, ми були єдиним голосом, який вимагає справедливості, єдиних правил для всіх і того, щоб ми жили безпечно в своїй країні. Зараз я повернуся у стіни Верховної Ради, де ми з партією «Голос» будемо робити так, щоб те, чого ми вимагали зараз тут на площі, стало реальністю. Я дякую вам і хочу сказати ще раз: слава Україні! Героям слава!